Вітаю на каналі «Прості уроки» з Наталією Борисенко. Від вас лайк, підписка та дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. Від мене нова серія «Гри у слова метелик». Правила такі. На екрані з'являтимуться слова, але не повністю. Тільки початок першого і кінець другого. Між ними ви побачите метеликів. Зображення метеликів потрібно замінити літерами так, щоб утворити два слова. Скільки ви побачите метеликів, стільки літер необхідно вставити. Увага! Це однакові для обох слів літери. Наприклад, ось два метелики, а отже загубилися дві літери. Поміркуємо, що ж це за слова? А якщо додати «к»? Приміряємо. Нічого собі! Сітка та карта. Ми утворили два справжніх слова. Нагадую, лайк, підписка та дзвіночок, бо щотижня нова гра. А ми починаємо!
Подобалась гра? Лайк, підписка та дзвіночок, аби не пропустити наступну серію у наступну п'ятницю.